Ви думали, що гібридна війна почалася в 2014 році? Помиляєтесь, вона триває вже понад 300 років. І головна зброя в ній – це не ракети, а кадила. Поки ви дивитесь це відео, десь у московських кабінетах досі вважають ваші душі своєю власністю. Це почалося не з пострілів, а з банального хабаря. Кілька соболиних шкур, 200 золотих червінців і ціла країна опинилася в духовній окупації. Сьогодні ми розберемо спецоперацію, яку готували століттями, як українських священників депортували в Росію, чому Москва так панічно боїться нашої незалежної церкви і головне, як релігійний міф про триєдність став фундаментом для геноциду, який ми з вами бачимо сьогодні. Я покажу вам документи, які намагалися спалити. Ми пройдемо шлях від підкуплених патріархів Константинополя до сталінських генералів у рясах, які створили сучасну РПЦ у кабінетах КДБ. Додивіться до 15-ї хвилини, там я розкрию найбільший фейк Києво-Могилянської лаври, про який мовчать навіть підручники. Мене звати Назар, це канал Контури Історії. Сьогодні ми повертаємо своє. Пристебніться, буде гаряче, бо правда випалює імперську брехню дотла. Погнали! Отже, 1686 рік. Уявіть собі, Київська митрополія – це величезний куш, інтелектуальний центр і прямий зв'язок із Європою. Москва ж, в той же самий час, це зачумлена околиця, яка марить своєю величчю. Потенційно. Їм потрібен Київ, щоб легітимізувати свою імперію. Але є одна проблема. Канонічно ми підпорядковані Константинополю. Що робить в даній ситуації Кремль? Правильно, вмикає режим газового шантажу зразка 17 століття. Царівна Софія та її фаворит Галіцин відправляють до Стамбула посла Микиту Алексєєва, задача якого була будь-якою ціною вибити дозвіл на анексію Української церкви. Алексєєв везе з собою не просто листи, а аргументи, так би мовити, які не горять. Патріарх Діонісій IV, який тоді сидів у Константинополі, був у скруті. Османи тиснули податками, грошей було нуль, і тут з'являється, так би мовити, візьмемо в лапки, щедра Москва. Діонісію дають 200 золотих і 3 40-х соболів. Щоб ви розуміли, це ціна кількох розкішних маєтків або невеликого війська. Діонісій ставить підпис. Справа зроблена? Звичайно, що ні. Це було настільки грубе порушення всіх канонів, що вже буквально через рік того самого Діонісія виганяють із його посади. За що ж його вигнали? За симонію, тобто продаж церковних посад за гроші. Так би мовити, в сучасній інтерпретації корупцію, яку він розвів максимально, будучи в відповідності патріархом. Константинопольський синод фактично визнав, дозвіл Москви був незаконним хабарем. Але Кремлю було вже до цього абсолютно байдуже. Вони заблокували кордони, перехопили пошту і, так би мовити, почали свою зачистку. Першим гауляйтером у рясі став Гедеон Четвертинський. Його обрали на фейковому соборі, де не було більшості єпископів, а козацьку старшину просто залякали. Мазепа, який тоді ще був гетьманом, бачив це все на власні очі, але сили були абсолютно нерівні. Почалася епоха синодального управління. І ось тут найцікавіше. Москва не просто забрала владу, вона почала, так би мовити, пилососити кадри. Стефан Яворський, Дмитро Туптало, Феофан Прокопович – це цвіт київської освіти. Їх силоміць або підкупом вивозили на болота, щоб вони писали історію для Петра І. Росія – це проєкт, побудований українськими мізками під наглядом московських наглядачів. Ви розумієте масштаб цього всього цинізму? Вони вкрали нашу церкву, щоб через неї вкрасти нашу історію, а потім сказати, що нас ніколи не існувало. Це не була ніяка віра, це рейдерське захоплення корпорації під назвою Україна з використанням релігійного бренду. А тепер перенесемося з вами в ніч 5 вересня 1943 року. Москва, Кремль, розпал Другої світової. Сталін розуміє, ідеологія комунізму не вивозить, так би мовити. Народ хоче вірити, хоч в щось, крім розстрільних списків. І тут, так би мовити, батько народів згадує про перевірений імперський інструмент.
Він викликає 3 вцілілих митрополитів – Сергія, Алексія та Миколая – прямо до себе в кабінет. За одну ніч Сталін, так би мовити, воскрешає церкву, яку сам же нищив десятиліття. Але є один певний нюанс. Це не була церква Христа, це був департамент з ідеологічної роботи при Раді міністрів СРСР. Куратором призначають Георгія Карпова, кадрового офіцера НКВС, полковника, який ще вчора розстрілював священиків, а сьогодні став їхнім головним менеджером. Знаєте, як називався цей союз у кулуарах? Православний Ватикан на службі Луб'янки. Відкриваємо архіви КДБ. Це просто біографічний довідник вищого духовенства. Агент Абат – це митрополит Пимен. Агент Святослав – митрополит Никодим. Кожен закордонний візит, кожна сповідь іноземного дипломата, кожен рух всередині країни – все йшло звіти на стіл генералам Держбезпеки. Це не теорія змови, це задокументована реальність. РПЦ стала ідеальним шпигунським хабом, де під рясою часто ховалися погони, а замість молитви вивчали інструкції з вербування. А тепер подивіться, що вони зробили з Україною. 1946 рік. Львівський псевдособор. Сталінська машина за допомогою РПЦ вирішує ліквідувати українську греко-католицьку церкву. Священиків ставили перед одним простим вибором. Або ти переходиш під омофор Москви і стаєш гвинтиком системи, або їдеш у ГУЛАГ на 25 років. Тисячі поїхали, а ті, хто залишився в рясах РПЦ, мали одну головну задачу – випалити українську ідентичність. Навіть у молитвах вони мали згадувати совєтську власть як богоданну. Ви запитаєте, а що ж сучасний патріарх Кирило? Це, так би мовити, вже такий золотий хлопчик цієї системи, хоча він вже далеко по своєму віку не хлопчик. Володимир Гундяєв, агент Михайлов. У 70-х роках він представляв СРСР у Всесвітній Раді церков у Женеві. Як ви думаєте, чи міг звичайний священник у Радянському Союзі вільно роз'їжджати по Швейцаріях без схвалення першого відділу КДБ? Звичайно, що не міг. Це просто риторичне питання. Він продукт селекції, виведений у лабораторіях спецслужб для однієї єдиної мети – руського міра. Як це працювало останні 30 років у нас? Через філію Московського патріархату в Україні вони качали тезу про єдиний народ, спільну купель і покарання за Майдан. Це була м'яка окупація мізків. Поки ми будували демократію, у кожному другому селі через проповіді вливали отруту про те, що Україна – це просто банальна помилка історії і вона, якась вигадана штучно фейкова держава. Вони готували ґрунт для танків. Кожна ракета, яку сьогодні благословляє Кирило на знищення наших міст, це логічне завершення того самого хабаря у 200 золотих, які відбулося в 17 столітті за Діонісія. Тільки вдумайтесь, організація, яка називає себе християнською, офіційно проголошує священну війну проти цілого такого ж самого християнського народу. Це вже не релігія, це окультний мілітарний підрозділ. І коли СБУ сьогодні знаходить у монастирях російські паспорти, сухпайки окупантів та прапори так званої фейкової вигаданої Новоросії, це не є ніяка випадковість. Це архітектура цілого цієї системи, закладена ще Сталіним і Карповим в 20 столітті. Але є одне але, ми їх розкусили, і те, що зараз відбувається від ПЦУ до виселення ФСБшників з Лаври, це не є ніякі переслідування віри. Це зараз теж Росія старається максимально розганяти і в Україні, і на світовому просторі. Це деокупація останнього плацдарму імперії, духовний контрнаступ, який не менш важливий за той, що зараз ведуть наші воїни-солдати на передовій. Ви взагалі ніколи не задумувалися, чому російська література, вона так блискавично вистрілила при Петрі І? До цього були бороди, лапті та домострой, а тут бац, і цілі зразу академії, балет, філософії, і вся та їхня російська, наче величезна культура і так далі. Секрет тут дуже простий. Це був грандіозний інтелектуальний грабіж. Москва не мала своїх кадрів, тому вона увімкнула, так би мовити, пилосос і почала висмоктувати мізки з Києва. Головний архітектор Російської імперії – це випускник Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович.
Саме він написав духовний регламент, який фактично ліквідував патріаршество в Росії і зробив царя головою церкви. Це український розум створив ту саму модель цезаропапізму, де церква – це просто міністерство при диктаторі. Прокопович дав Петру ідеологію, дав назву Росія замість їхньої історичної Московії і обґрунтував право Москви на спадок нашої Русі. Ми самі своїми руками навчили їх, як нас окупувати. І це, не один, на жаль, такий кейс, це був системний експорт. Стефан Яворський, місцеблюститель Патріаршого престолу, Дмитро Туптало, автор Четіх Міней, за якими вчилася вся тогочасна імперія. Стефаній Славенецький, головний перекладач та реформатор всієї освіти. Москва була інтелектуальною пустелею, сучасною Сахарою, яку зрошували київські знання. Каплю за каплею це все виливалося в Москву. Але була одна умова. В Петербурзі ти міг стати ким завгодно, але мав ти в той же самий час забути, що ти є українець. Це була перша в історії денацифікація через кар'єрний ліфт. А що в цей час відбувалося у нас вдома, власне, в Україні? Поки наші вчені будували їм академії, в Києві Москва вводила тотальну цензуру. 1720 рік указ Петра І заборонити друкувати в Україні будь-які книги, крім церковних, а ті лише за московськими, звичайно, що зразками. Знаєте, для чого це було взагалі зроблено? Щоб українська мова зникла з богослужіння. Щоб акання замінило наш розпів. Це був лінгвоцид у золотих палітурках. Подивіться на українське бароко. Мазепинські храми в Києві – це ж чиста Європа, світло, простір. А тепер гляньте на те, що нав'язувала Москва. Синодальний стиль, важкі приземлені коробки, так би мовити, з цибулинами. Вони маркували територію. Кожна церква в такому стилі була як прапор РФ, встромлений у нашу землю. Вони стирали нашу візуальну пам'ять, що ми звикли руське – це московське. Навіть бібліотеки. Десятки тисяч томів унікальних рукописів вивозилися підводами. Найстаріші літописи, які підтверджували нашу з вами суб'єктність, опинилися в закритих фондах Кремля. Там їх, так би мовити, підправляли, робили з ними все, що потрібно, переписували, а іноді їх просто знищували, там просто спалювали. Ми залишилися без документальної бази своєї історії, бо її привласнив злодій, який заліз до нас у хату під виглядом православного брата. Коли сьогодні ви чуєте від московських попів, що у нас спільна культура, пам'ятайте, ця спільність побудована на крадіжці. Це як, уявимо там, якщо б сусід вкрав у вас меблі, їх перефарбував і тепер каже: дивись, у нас однаковий смак, давай жити разом. Ні, друже, це мої меблі, і ти тут просто злодій і мародер. Цей грабіж тривав 300 років, але зараз пилосос розвернувся в зовсім інший протилежний бік. Ми не просто забираємо будівлі храмів, ми повертаємо собі право на власний інтелектуальний спадок. І наступний блок про те, як цей спадок намагалися остаточно добити в кабінетах КДБ. Але в них нічого, звичайно, що не вийшло. Ви чекали на це. Найбільша містифікація, якою Москва тримала нас на духовному ланцюгу всі ці сотні років. Зайдіть у будь-яку церковну лавку Московського патріархату і вам скажуть: Києво-Печерська лавра – це серце руського православ'я. Але чийого руського? Давайте увімкнемо логіку та факти. Коли Антоній і Феодосій копали ці печери в 11 столітті, на місці Москви ще жаби квакали на болотах. Печерські святі – це еліта Київської Русі. Чому Київської? Просто для підсилення, так би мовити, нашого. Це наші князі, наші лікарі, наші літописці. А тепер дивіться на фокус. У 17-18 століттях Москва починає, так би мовити, паспортизацію наших святих. Вони беруть Нестора Літописця, Іллю Муромця, який взагалі-то був з Чернігівщини, тобто це наш якби був, ось і просто вписують їх у свій імперський реєстр. Знаєте, який головний фейк вони впарювали паломникам? Тезу про те, що святість, так би мовити, переїхала з Києва у Владимир і, в відповідності Москву. Мовляв, Київ осквернили татари, тому благодать зібрала валізи і поїхала до царя. Це релігійне рейдерство вищого пілотажу.
Але найцікавіше – це маніпуляція з мощами. Ви знали, що в радянські часи КДБ разом із лояльним духовенством РПЦ проводили ревізії печер. Вони вирішували, які мощі є правильні, а які ні. Кого виставляти на показ, а кого навпаки приховувати. Багато українських ієрархів, які чинили опір Москві, були просто викреслені з церковного календаря або оголошені розкольниками. Вони окупували навіть підземелля. Щоб ми думали, ніби наші предки молилися за єдину і неділіму. Ви чули ці байки про старців Московського патріархату? Про те, що Лавра піде під воду, якщо звідти виженуть московських попів. Я думаю, що ці фейки, точно хтось те чув. Або що мощі підуть під землю. Це чиста психологічна спецоперація. Москва десятиліттями виховувала в українцях комплекс меншовартості перед своєю святістю. Мовляв, без Москви ваші молитви просто не доходять до Бога. Але правда в тому, що Лавра була автономною та незалежною задовго до того, як перший патріарх взагалі з'явився в Кремлі. Це ми дали їм віру, а не вони її дали нам. Це важливо пам'ятати, що справжня православна віра, вона пішла саме з України, і вже, власне, до московитів вона дійшла, і вони її просто привласнили, вкрали і так далі. Подивіться на мову молитви. У печерах Лаври на стінах знайдено графіті давньою українською мовою. Господи, поможи рабові своєму. Там немає московського акання. Там наш ритм, наша фонетика. РПЦ сотні років замазувала ці написи, білила стіни, щоб приховати правду. Ці святі розмовляли мовою ближчою до сучасної української, ніж до тої, якої зараз читають проповіді агенти в рясах. І ось фінал цього фейку. Коли сьогодні з Лаври, власне, виселяють структуру, яка підпорядковується патріарху-вбивці Кирилу, вони кричать про гоніння на віру. Ні, панове, це не гоніння на віру, це звільнення святині від ідеологічного сміття. Святі Печерські нарешті можуть дихати вільно. Без нагляду кураторів з Луб'янки ми повертаємо не просто стіни, ми повертаємо пам'ять про те, хто ми є насправді. Нас тримали в страху перед прокляттям, але справжнє прокляття – це бути частиною імперії брехні. Тепер, коли маски скинуто, ми бачимо, Лавра – це Україна, була, є і буде. Отже, підіб'ємо підсумок цього 300-літнього, так би мовити, детективу. Що ми з вами маємо? У 1686 році нас купили за соболів. На жаль, але факт. У 1720 році нам заборонили мову. У 1943 році Сталін створив релігійний департамент КДБ під брендом РПЦ. А сьогодні цей департамент, він благословляє вбивць, які прийшли на нашу землю, прийшли як окупантами, далі нас завойовувати, далі нас винищувати. Коло замкнулося. Імперія брехні вичерпала свої методи, бо правда виявилася міцнішою за будь-який хабар чи будь-яку маніпуляцію. Сьогодні ми свідки історичного зламу. Московська монополія на Бога в Україні офіційно мертва. І це не просто про якийсь певний перехід парафій, це про звільнення нашого ДНК. Коли ви чуєте службу українською мовою в стінах тої самої Лаври, це не просто слова, це повернення законного власника в пограбовану квартиру. Ми повертаємо собі право на власну святість, власну історію та власний шлях до неба, де немає місця кураторам з Луб'янки та ніяким агентам у рясах. Друзі, ви бачите, як історія оживає прямо зараз, і ви частина цієї також боротьби. Кожен ваш перегляд до кінця, кожен коментар під цим відео – це ще один крок до нашої спільної мети. Нам залишилося зовсім трошки до повної монетизації даного каналу, і ваша підтримка зараз – це найкраща відповідь всім ботофермам, які намагаються заблокувати правду про РПЦ. Якщо ви додивилися до цього моменту, ви справжні шукачі істини, ви молодці. Під цим відео у вас є біленька кнопочка «Підписатися», натисніть її, щоб ви були підписані на цей канал, ви не пропускали всі наступні випуски, для цього натисніть дзвіночок і поставте вподобайку, також обов'язково напишіть у коментарях «Лавра – це Україна». Нехай алгоритм Ютубу зрозуміє, що український контент просто не зупинити. Поділіться цим відео з тим, хто досі вагається, чий це, так би мовити, патріархат. Разом ми валимо залишки імперських міфів і будуємо нашу вільну контурну історію. Дякую, що ви були з нами.
переможемо на всіх фронтах. Побачимось у наступному випуску.